Центр допомоги врятованим від війни відкрили у Запорізькому логістичному хабі. Створений за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, підтримки ООН та інших міжнародних партнерів. Зараз у Запоріжжі перебуває близько 85 тисяч внутрішніх переселенців. Щодня транзитом проїжджають від 500 до 700 осіб. Всі вони можуть звернутися до центру, повідомила віце-прем'єр-міністерка України Ольга Стефанішина. Це стосується будь-якої людини. Чи це внутрішньо переміщена особа, чи це дитина, дорослий, чоловік, жінка, будь-яка людина, яка потребує допомоги і шукає цієї допомоги у держави. У центрі працює команда профільних спеціалістів, які супроводжуватимуть людину протягом необхідного для цього часу. Зокрема, надаватимуть інформаційну, гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Для зручності створили й онлайн-платформу «Аврора». Допомога може бути надана відповідно конфіденційно з урахуванням інтересів саме людини постраждалої. Якщо людина вибере переїжджати, вона не втратиться. Кейс-менеджер з нею залишиться дистанційно, і там, куди вона переїде, вона зможе продовжувати отримувати індивідуальну допомогу. Кожному, хто звернеться до центру, надаватиметься спеціальна картка клієнта. За нею можна буде отримувати допомогу у будь-якому регіоні України. Пластикова картка, яка має свій унікальний QR-код. Що це означає? Якщо людина планує переміститися в інше місто, де працює, буде працювати такий же центр, то спеціалісти або спеціалістки, які працюють в тому центрі, вони можуть відсканувати QR-код і бачити всю історію роботи з клієнтом. Рівний рівному – такий принцип сповідують у центрі, адже в колективі переважна більшість – вимушені переселенці з Бердянська, Поліг, Мелітополя, які раніше працювали у соціальній сфері. Крім стаціонарного майданчика, на базі логістичного хабу працюють і мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Вони мають можливість виїжджати на випадки домашнього або іншого виду насильства, гендерно-зумовленого насильства та консультувати людей на місці. 4 дні з місячним немовля на руках діставалась з Запоріжжя жителька Генічеська Валерія. Зараз живе у родичів. До логістичного хабу прийшла по речі для дитини. Народила її вже під час війни. У мене 3-місячна дитина. Я там народжувала у підвалі. Так, я народжувала у підвалі. Під час бойових дій? Так. У вас є чоловік? Є. А де він? Захищає Україну. Там всі виїжджали, тому що там, ну, мені кажуть, там спокою не буде для них всіх. Як і для мене, і для дитини, і для родних. Запорізький досвід організації Центру допомоги врятованим від війни громадянам використовуватимуть при створенні мережі подібних центрів в інших регіонах України, повідомила Ольга Стефанішина. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.